Так, я вас чую прекрасно. І ми вас чуємо. Так, що сказав ваш чоловік, що ви йому сказали, чи можете поділитися із широким загалом? Це було занадто неочікувано, він просто зателефонував з чужого номера, сказав «Привіт». А я не знала, що це він. Я кажу, це ти? Він такий, да. Я кажу, а ти де? Він каже, я в Україні. Я питаю, ти серйозно зараз? Він такий, да, серйозно. Але просто потім вже почали сльози йти і вже не розумієш нічого. Я питаю, тебе що обміняли? Він каже, да, я мене обміняли. А це було буквально десь пів-дев'ятої, ще зовсім жодної новини не було про обмін. Тобто ми не знали, що це вже відбувся обмін. А їх десь тільки-тільки обміняли. Тобто це було так неочікувано, що просто слів не передати словами. Я так розумію, що родини не знали про те, що на вас чекає такий сюрприз. Ви до останнього не знали, поки все вже не сталося, так? Я так розумію, що всі не знали? Ніхто не знав, були там здогадки, що буде обмін чи тому подібне, але ми взагалі не чекали, що обмін буде вчора, що будуть обмінені наші рідні. Я взагалі не сподівалася, що чоловіка звільнять так скоро. Ну, тобто сподівалася, але так як він в мене лейтенант, то думала, прийдеться дуже довго чекати, поки, наприклад, жінок поранених і, тобто, таких звільнять, коли черга, так, розумієте? ви думали, що черга буде просто Так, дещо інша, так? Бо були домовленості певні, що спочатку йдуть поранені, потім жінки, а потім всі решта. А вчора це диво сталося насправді. Так, насправді, чого не мали зараз змоги ще обійняти свого чоловіка, де, от, власне, відбувався цей обмін, якщо можете про це говорити, от, власне, чого не змогли ви вже фізично доторкнутися до коханої людини? Обмін відбувався в десь Чернігівська область, місто Чернігів. Поки що не зрозуміло, де вони будуть знаходитись. Зараз вони будуть на реабілітації, але з чоловіком зв'язок є, їм видали телефони, сім-карту. Я написала, як тільки будеш на місці, дізнавайся, будемо їхати до тебе, тому що в Хмельницький він добереться поки що, ну, не так швидко. Чи далі матимуть змогу вже звільнені із полону перебувати, от, власне, вдома? Ми якось зараз якраз і коли говоримо, чи йдеться про дім рідний, чи йдеться про те, що це може бути Туреччина взагалі? Чи вам вже щось відомо про це? До чого ви готові? На даному етапі ми думаємо, що вони пройдуть реабілітацію всіх спеціалістів, адже, ну, після такого періоду їм потрібна допомога кваліфікована медична, а потім їх повинні відпустити додому. Ну, поки є така інформація, що мають повернутися до своїх сімей. Я просто, ну, я не знаю, наскільки вона відповідає реальності, от та інформація, яку зараз бачимо в інтернеті, йдеться, мовляв, про те, що до кінця війни вони, як інтерновані, муситимуть перебувати на території нейтральної країни, ну, і чогось якраз вказують тут Туреччину, чого ж інші не можуть також бути. Чи готові ви от зараз так само, ну, чи будете змінювати своє місце проживання, чи будете залишатися в Україні, як плануєте це організувати? Дивіться. Власне, мова була за Туреччину, за командирів, за наших бійців, їх привезли в Україну, і я думаю, вони надалі будуть в Україні. Тобто, якби вони мали би бути в Туреччині, то їх би відразу туди перевезли, і вже ми би по факту вирішували це все. Так, ну, дякую, що якраз про це пояснили. В якому стані зараз ваш чоловік, що із його здоров'ям? Бо ми бачили на відео просто наших захисників, якими вони були до війни. Гарні, красиві, високі, сильні чоловіки, а потім після ось цього страшного полону вони всі просто, ну, вони вихудли щонайменше, вже далі вже нема що говорити. В якому стані ваш чоловік? Мій чоловік, ну, голос в нього бадьорий, звісно, він досі не вірить, що він в Україні, як і я, в принципі, поки ми, напевно, не побачимо один одного. Щодо стану здоров'я, не знаємо, вони проходять обстеження, каже, ніби непогано, але все рівно є, мабуть, якісь негаразди. А з приводу того, що схуд, так, схуд, я бачила фотографію, ну, будемо відгодовувати, будемо повертати його до живого стану, тому що саме головне, що він живий. Такий період був дуже сильно важкий, а зараз потрібна серйозна реабілітація.